Дорогі випускники 2020 року, цей рік для вас особливий, тому що ви закінчуєте навчання в нашому рідному Київському університеті імені Бориса Гринченка. Усі роки вашого навчання ми все робили для того, щоб ви не тільки стали прекрасними фахівцями своєї справи, але й розуміли, що людина з вищої освіти повинна мати високу культуру, щоб ви були не тільки гарними фахівцями, але й були громадянами, свідомими людьми і завжди за взірець брали Бориса Гринченка, який, як казали, більше працював, ніж жив. Ви відбувалися разом з нами на перших зустрічах біля пам'ятника Бориса Гринченка, в його музеї, на ось ми які, на різноманітних заходах і, звичайно, насамперед, в навчальних аудиторіях під час практики. Ми все робили, щоб ви були класними фахівцями і громадянами нашої держави. 2020 рік, він особливий не тільки тому, що ви закінчуєте навчання в університеті. Він вніс корективи в усе наше життя. І нам, звичайно, доволі сумно бачити пусті аудиторії, коридори без студентів. Наше життя перемістилося в онлайн. І моє сьогоднішнє вітання також в онлайн. Я не бачу ваших очей. Я не відчуваю ритму ваших сердець зараз. Але думаю, що ваші очі випромінюють і радість, і сподівання, і впевненість, що ви станете такими, якими ви хочете бути. Прекрасними фахівцями, громадянами. Ви обов'язково будете успішними. В добру дорогу, випускники Київського університету імені Бориса Гринченка. Дорогі друзі, у ці червневі дні в університетах України звучить Гаудеамус, сповіщаючи, що нова когорта фахівців залишає стіни рідних університетів. Інститут філології Київського університету імені Бориса Гринченка проводжає у самостійне професійне життя кількасот студентів-випускників. Випуск 2020 року для нас особливий. Особливий хоча б тим, що відбувається у цифровому форматі. Особливий тією колосальною працею, яку нам довелося докласти для того, щоб онлайн-навчання відбулося. Онлайн-лекції, онлайн-семінари, захисти дипломних проєктів під час відеоконференцій – усе це залишається в історії інституту. З вами залишаються ваші знання, уміння, компетентності. З вами залишаються ваші спогади про безтурботну юність, спілкування з філологами-професіоналами, друзями. Ідучи в самостійне життя, гордо несіть ім'я гринченківця. Борис Гринченко, ім'я якого носить наш університет, був невтомним працелюбом. Він завжди кожну перешкоду, яка траплялась до омріяної мети, сприймав як таку, що обов'язково має бути подолана. Друзям і колегам він казав: «Ви маєте це здолати, ви повинні це зробити». Його настанови не втратили актуальності навіть у наш технологічний вік. Тільки працею і наполегливістю можна досягнути бажане. Ви йдете у світ, який міняється кожної хвилини. Ви несете себе і свої знання у світ, який міняється на ваших очах. Будьте у цьому процесі. Змінюйтесь разом із усіма. Змінюйтесь разом зі світом. Але головне – не втрачайте своєї духовної сутності. Бережіть себе, рідних, бережіть Україну. У зв'язку із виконанням навчального плану на підставі рішення екзаменаційної комісії видано
Наталії Віталіївні, Вінниченко Віолеті Дмитрівні, Ковальчук Оксані Андріївні, Кутній Руслані Андріївні, Набігачовій Олені Альбертівні, студентам спеціальності філологія, мова та література японська, білорус Альоні Олегівні, Йожиковій Анастасії Олегівні, Костенку Сергію Дмитровичу, Михайлюку Андрію Ростиславовичу, Бабюк Надії Ігорівні, Береговенко Андрію Олександровичу,
was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, студентом Інституту філології кафедри східних мов і перекладом уже продовж 3 років. І ось не віриться, що вже зовсім скоро цей шлях завершиться. Але тим не менше, я впевнена, що всіх випускників очікує успіх, незалежно від того, які наступні можливості відкриються перед нами. В свою чергу я висловлюю слова подяки всім людям, які супроводжували нас протягом усього періоду навчання. Дякую кафедрі східних мов та перекладу за створення професійної та водночас сімейної атмосфери. Ваші знання та ваш досвід ми будемо ще довго пам'ятати. Дякую адміністрації Інституту філології за підтримку, за студентоцентризм і можливості втілення найбожевільніших ідей. І, звичайно ж, дякую абсолютно всім студентам, які створили велике ком'юніті навколо процесу навчання. Рада студентському самоврядування – це те, що перетворило 4-річний процес навчання у довготривалу 4-річну подорож, яка складалася з нових знайомств, створення дружньої атмосфери і моря емоцій, які назавжди закарбувалися в нашій пам'яті. Намасте! Мову молитві зведені долоні, розгорнутої книги сторінки. Зібрав наш герб на бірюзовім фоні, все те, що дарували нам віки. Це пам'ять закарбована словами Грінченкової сили і добра. Краса душі, в якої цвіт каштана, як символ міста з берегів Дніпра. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Наш спільний храм науки і освіти. Озброєні знання і щирим словом, ми пізнаємо тайну буття. А дух батьків – свята основа у розбудові майбуття. Хай поглядів розумних стане більше, а університет вперед веде. Бо тільки вдосконалюючи інших, ми завжди вдосконалюємо себе. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Наш спільний храм науки і освіти. Народжений у Києві і вічно.
вічно молодий.